Сьогодні ми дізнаємося, чи можливо потрапити в місто Привид. І що саме приховує селище, яке бачило сотні смертей. І доторкнемося до уламків, де будувалася історія. Дуже моторошно їхати туди. По-перше, не всі можуть туди доїхати, тому що це місце незвичайне, і я не можу розповідати, чому саме, але не можна по офіційним даним туди просто так потрапити. Це перше. По-друге, після того, як сюди зайшли російські окупанти, тут вони залишили забагато приладів, які вибухонебезпечні, та й взагалі тут крізь все заміновано. Про це всі попереджають. І щоб ви розуміли, навіть якщо ви бачите якусь згорівшу хату або взагалі стоїть дім, не відчиняйте двері. По-перше, з етичної точки зору не відчиняйте двері чужі, а по-друге, всі крізь говорять, що російські окупанти залишали навіть вибухові речі, навіть в мікрохвильовій пічці, в холодильниках. Навіть було таке, що знаходили вибухонебезпечні прилади в дитячих іграшках. І це справді моторошно. Але у нас сьогодні є мета, і ми маємо надію, що нам вдасться все ж таки туди потрапити, і ми покажемо все, що там знаходиться. Фоткатись куди, давайте. Це в тебе ванс? Так. Оце ти крутий. А таке питання, хлопці, коли ми фоткаємося. А ви місцеві? Ви тут живете? Так. А де ви живете? Покажіть. Ось в цій стороні, там де кран, десь там. Недалеко. Біля сільпо, можна сказати. А ви всю війну тут знаходились чи від'їжджали? В Польщі були. В Польщі були? Так. Так, давай. А застали моменти, коли тут грюкало, коли було моторошно дуже? А який самий такий небезпечний момент, який вам здавався за весь час, який тут був? Сюди. Перший день був, і тут ПВО стріляло. Я пам'ятаю, ми в підвалі всі бігали. Я не хотів уїжджати, бо в мене дуже багато тварин, там собака, кіт, а ми без них пішли в підвали. Я не хотів уїжджати. Вони живі зараз? Так. Моторошно було в підвалі. А що ви робили в підвалі? Ну, ми в підвалі просто сиділи. Перший час ми просто сиділи, бігали зі всіма. А коли все закінчилось, що було далі? Ну, хтось поїхав, а хтось залишився, чекав, поки буде знову. Але хліб був, Так, і гречка був. теж була. Все було. Все було. А ну, Так. тепер саме крутий. Хто з вас на самокаті вміє трюки робити? Ти? Покажи трюк якийсь, давай. Спеціально для вас. Львів, Бар, Іванець. Йоу! Хлопці, чи ви розумієте, що це за вашими спинами і взагалі? Це машини з мосту, коли почалися взриви, люди почали виходити з машин, оставляли ключі для нуждаючих, і хто хотів, міг взяти і поїхати просто. І потім їх почали сюди звозити. Так, не знаю. Там ще можна далі проїхати, там ще одне кладбище машин. Тут є ще одне кладовисько машин? Там їх просто Ну, трохи менше. Ще рік тому ми знімали на фоні цих автівок, і вони ще не були так розмальовані. Це було справжнє кладовище машин, і це виглядало дуже стрьомно. Зараз місцеві художники цьому місцю подарували новий вигляд, і тепер це виглядає як якась демонстрація того, що make art, not war. Що означає, в принципі, роби мистецтво, а не війну. Виглядає дуже круто. Подивіться детальніше.
Реально круто, те, що українці вони не просто сміливий народ, це люди, які змогли адаптуватися до цього всього. Вони це пережили і демонструють максимально те, що вони можуть йти далі, і незважаючи на всі лихі часи, у них є сили. Супер, друзі, як тебе звати? Мене звати Артем. Артем, приємно. Артем, яка тобі ручка дорожча, права чи ліва? Право. Права, виставляє право вперед. В цьому Ліва. фокусі. Хорош. Артем, перевертай її. Кажи стоп на любій карті. Стоп. Тут, дивись, цю я бачив, верхню я ще не бачив. Скажи, будь ласка, ти знаєш взагалі карти, як вони називаються? Не зовсім. Не зовсім? Дивись, хто знає, що це за карта? Це дама. Це дама яка? Дивись, ми її підписувати не будемо, я зроблю дещо унікальне. Я її просто візьму і розірву повністю. Ось так от. Тримай і накрий другою рукою. Дивись, друга карта, яку я візьму, де вона? Це в мене, дивіться уважно, 10 бубі. Бачите? Десятка бубі. Дивіться уважно, я 10 бубі. Беру, торкаюся дами. Тепер в мене дама, а в тебе? Підійди ближче. В мене з'явилась дама, а у тебе вся десятка. Коротше, якщо хочеш вміти також дивувати, це дуже просто. По посиланню знизу переходиш. Після цього тобі необхідно ввести промокод Magic520. І тоді ти отримуєш 20% знижки на будь-який новий набір від Magic 5. Але встигне, бо наборів не також багато. Ще незабаром вересень і треба йти до школи, а в школу як це так пробиратися без фокусів? Тому встигне вивчити ті фокуси, які ти легко зможеш повторити. Розкажи, будь ласка, що у тебе тут написано? Ну, русський воєнний корабль, іди на. Це дуже мило. А тут що у тебе? Друга група тут, крові. Так, це моя група крові. А це що це у тебе? А це об'єднання сил. Ага, а ти читаєш, бо ти забув, що у тебе там, так? Так. А, ну добре. Прикольно, ось так виглядає зараз от сучасна молодь в таких от шмотках з такими шевронами. Щоб ви на секундочку просто подумайте, уявіть, от таке дитинство зараз у наших сучасних дітей. Ну просто уявіть, от згадайте, яке було у вас дитинство. І порівняйте, просто порівняйте. Друзі, хочу познайомити вас з Лілією, мешканець Гостомелю, і за нашими спинами знаходиться одна з її домівок. Вона надала дозвіл, що може показати і розказати, що було саме в той момент, які були емоції. Потрібні нерви, щоб це згадати. Тому, перш за все, дякую вам, що ви погодились. Покажіть, де ваш будинок. Так, давайте подивимося. Оце наш будинок. Виглядає зараз він так. Офігеть. Да. А Ви ви туди ще заходите? Так, чи... можна зайти туди, подивитися, але вже з кожним днем можна сказати так, що все хуже і хуже стає. Кирпичі осипаються, руйнується він все більше і більше. Що саме відбулося? Чому зараз в такому стані будинок? Значить, 5 березня прошлого року був прильот. Будинок, який напроти нас знаходиться. Ми з вами подивимося. А Так? прильот чого? Прильот, ну, я думаю, що снарядів. Ми ж не можемо визначитись. В актах пишуть боєприпасів. Снарядів, коротше. Був артобстріл, не артобстріл. Я не знаю, що. Ну, коротше, були прильоти. Будинок, який напроти нас, попав снаряд. І якби епіцентр горіння прийшовся от, саме на наші будинки. А снаряд, який потрапив, це як далеко він від вас був цей будинок? А він напроти, ми можемо подивитися.
подивитися. Тут напроти нас знаходиться будинок, який згорів. А що люди робили в цей момент, коли Ну, дивіться, то спалахнуло? так, у нас яка була ситуація 24-го. Ми вже всі тут розуміли, що починається війна. Понад нами літали самольоти, вертольоти. Дуже жахливо, коли над тобою пролітає такий чорний великий О, я це відчував. гелікоптер. Я Так, це в відчував тебе криша ходить отак от ходуном. Лякається дитина досить доросла, 13 років, але вона лякається. Потім ми вже десь біля 2, мені здається, годин ми чули, що перестрілку десь там, уже в аеропорту. Ми розуміли, ми розуміли, що перестрілка йде вже. Контактні бої йшли в аеропорту, тому що було дуже чутно його. Ну, збиралися постійно. У нас дуже такі, знаєте, гарні сусіди, дуже дружно живемо. І ми збиралися постійно, всі пили каву, думали, що нам робити. І у нас є сусіди військові, і мій чоловік військовий. І ми якби розуміли, що він постійно був на зв'язку з нами і казав, що збирайтеся, виїжджайте. Біля 6 години вечора ми всі виїхали, ну не всі. А, і в момент прильоту вас не було? Момент прильоту, так, це був вже березень місяць. У нас залишилися сусіди. У нас був сусід, який залишився з вагітною дружиною. І він нам бігав, знімав всі повністю там, типу, ребята, не переживайте, будинки стоять, все нормально, орки не зайшли. Я була з ними на контакті постійно, в спілкуванні. І в один день я розумію, що щось цілий день тиша. Люди сидять, у нас одна родина, друга родина, третя родина залишилися тут. Я їм кажу, у нас стоїть генератор, забирайте наш генератор, бо у вас нема світла, ламайте ящик, забирайте генератор. Тобто, якщо ми всі дзвонили, казали, взламувати наші будинки, де є вода, де є їжа, беріть, ми вам кажемо, де що є, беріть собі. Тому що ви не зламаєте, вже ми розуміємо, що якщо 25 числа ми вже їхали, коли звідси виїжджали, в 8:40, по-моєму, прийшло відео від сусідів, сусідніх таунів, що орки вже були під будинками. А вони тут залишалися чи просто Ну, були? хтось люди ж, ви ж розумієте, що не всі люди розуміли, що наскільки це може бути опасно для життя. Ми розуміли, що це військовий, це не може бути просто так. Ніхто не зайде, не по цьому в лобіки не йде. Мені подобається, що ви плюс-мінус якось ще з іронією до цього Ні, ви зрозумієте, якщо от просто я собі вивела таку теорію, ну може вона цікава комусь буде. Ні, якщо ти будеш ненавидити того сусіда, я не знаю, як його назвати ще по-іншому. Якщо ти будеш його ненавидити, то що ти робиш? Ти тільки зжигаєш себе. Так я вивела собі теорію, що я до них відношусь як до колорадських жуків. Ну це для мене колорадські жуки, які ти розумієш, ти картоплю посадив, тобі треба її зібрати, а вони лізуть і жруть твою картоплю. І що ти робиш? Ти можеш ненавидити їх. Ти збираєш їх в баночку і зжигаєш. Все, у нас це наше життя. Ми повинні прибирати з нашої землі для того, щоб нормально жити, щоб був нормальний урожай був. Потім мені сусід пише, я йому пишу, де ти є, тому що я не чую від тебе ні коментарів, ні дзвінки, нічого не проходять. У нього залишився GSM, от этот укртелекомовський, і ми по ньому вже мали зв'язок. Ось і він пише мені, що ситуація така, що у нас вже все, піндець, по-другому не скажу. Будинки горять. Ось і нам прийшлось домовлятися з військовими, з поліцейськими, щоб вони виводили людей. Тобто це в онлайн режимі було, на особистих домовленостях, я скажу так. 5 березня хлопці зайшли сюди, в Гостомель, через міст, який вже був зруйнований, і от вивели 50 людей, вивели через міст. Я кажу, що перший раз я плакала, бо я сиділа отак от в телефоні, тримала телефон, мені сказали, що ми заходимо в Гостомель. Я чекала смс-повідомлення, всі дивилися в той телефон. Мабуть, от ті 40 хвилин тиші, яка була, я в своєму житті, мабуть, у мене таких от довгих 40 хвилин, мабуть, не було. Перше повідомлення прийшло від хлопця, людей забрав. І от цю хвилину я дійсно, от коли написав, людей забрав, в мене отак от поток сліз. 40 людей, які живуть поряд і потребують допомоги, і вони ж без світла, без газу сиділи тут. Ну, тут дуже важко було. Друзі, зараз будемо заходити туди, просто подивіться, який вхід. Величезна кількість битого скла. Це будинок наших сусідів. Вибачте, це вхід в будинок? Це не вхід, вхід заварений. Двері заварені, бо така температура була горіння, що все позаварювалося. Подивіться, яка стеля. В якийсь момент це може просто взяти і обрушитись. Ну, реально на соплях тримається. Тому, друзі, якщо ви щось подібне знімаєте або в подібних речах десь там ходите, обов'язково вдівайте каски, не повторюйте, будь ласка. Тому що я зі своїм сусідом сперечаюсь, він каже, ви можете жити в своїх домах. Я говорю, подивись, будь ласка, зайди і розкажи, як ми тут можемо жити. Я б хотіла, я дуже хочу. Я хочу жити в своєму будинку, який я будувала, на який я збирала. Розкажіть, а це у що людей, тут це було? сусіди, у них була тут кухня. Це холодильник, це техніка, яка залишилася. Да. В мене джекпот, в мене півкухні не згоріла. Уявіть, це саме туди потрапив снаряд, все спалахує і послідовно будинок за будинком. Ну, я вас запрошую до себе.
Як ви бачите цю кімнату, тут, в принципі, після пожару так все і залишилось. Тут завжди стояла ялинка новогодня. Це кухня, яка залишилася. Це мій джекпот. Дивіться, як люди реагують і кажуть на те, що це просто повезло, це джекпот. І наскільки я розумію, ніхто зараз вам не допомагає в плані того, що якось переселити або щось таке. Потрібно ходити і видобулювати те, що тобі потрібно, те, що ти хочеш жити нормально, значить ти повинен ходити. Про мародерів свої же бігають, ми їх вже ловимо, здаємо в поліцію, але вони знов їх відпускають, і вони знов бігають. Тобто у вас були мародьори? У нас постійно мародери. Вони здирають проводку. Там же ж, якщо ви подивитесь, де згорівши будинок, повністю зідрана проводка. Щось вони вважають, що якщо це зруйновано, це все якби доступне стає. Щоб пройти далі, щоб ви розуміли, треба прибирати цеглу, бо інакше ти просто не пройдеш. Це була кімната така, якби гостєвая, можна назвати так. У мене на стелажі було 40 орхідей, які квітли на момент війни, початку війни. Цвіти як росли, вже більше року вони в такому стані. Це все, що залишилося від спальні. Спальня. Батарея, щоб ви розуміли температуру плавління. Такі труби залишилися. Тут телевізор висів. Телевізор Samsung гарний був. 4К. 4К, до речі, так. Я намагався підняти телевізор, і ось це все, що залишилось від 4К Samsung телевізора. І яка температура була, що скло заварилося все. Скло заварилося. Щоб ви розуміли, ми намагалися піднятися на 3-й поверх, але із-за того, що воно все заблоковано від тиску, який там був від цієї жаровні, і вся цегла, все воно попадало вниз, що тепер неможливо туди добратися нормально і безпечно. Наскільки я розумію, взагалі це небезпечно, так? Це небезпечно, то криші повністю провалилися. Слава Богу, що вони провалилися всередину будинку, тому що на сьогоднішній день ви розумієте, що це небезпека для оточуючих, які ходять повз будинків. Тому, друзі, щоб не наражати себе на небезпеку, ми не будемо туди підійматися. Друзі, щоб ви розуміли, тут все просто розхірячили мародери, які наживаються на тому, що просто люди тут не живуть. Вони забирають все. Скільки я знаю, ви мені сказали, що ви мріяли про цей будинок. Да, І да. Я очень мечтала об этом доме, и когда мне помогли родственники его купить, я была такая счастлива. Вы не представляете, эмоционально это было такое счастье, еще и в таком красивом месте. На дом, конечно, я бы никогда не потянула, а вот родственники помогли мне приобрести эту маленькую а квартиру. можете показати де Могу, воно? могу, пожалуйста. Мои вот эти 2 этажа, и вот эти 3. Це вітальня чи Це була кухня. кухня? Раритет, який Рибки. просто рибки. Я пам'ятаю. Оце вона збирала ось ці такі речі. Какая была тут лестница? Это было произведение искусства. И как эту квартиру любили. Всю жизнь на это, собирали. Вложили сюда всю душу. 23 числа я была здесь. Вот на этом месте. Так как мне надо было на работу, я уехала, я сама проживаю пока на квартире в Киеве. Мне сестра говорила, оставайся, оставайся. Я говорю, нет, я поеду домой, туда. И 24 числа я, конечно, проснулась в ужасе. Я бы никогда в жизни не могла подумать, что это произойдет в моей жизни. Уявіть, що вас вберегло, що ви за один день... Ви могли б залишитись тут, правильно? Щось вам сказало покинути це місце. Я просто уехала, потому что мне нужно было на работу. Робота зберігає нас. Вот здесь все остались. Дочка, внучка, сестра, племянники. Все остались, но они поехали здесь рядышком в Бучу. Друзі, ніколи не заходьте у чужі будинки. По-перше, все може впасти на вас, а Да. по-друге, це не ваша територія. У нас очень, говорит, был красивый двор. Здесь был застелен зеленой травкой, просто столик стоял. Травка искусственная была. Просто счастье убили. Мечта еще, конечно, есть. Це саме найстрашніше, коли ти все життя робиш свою мрію, і в якийсь момент все, що ти робив, просто зникає, і не знаєш, почати спочатку чи просто чекати допомогу. Є люди, є благодійні фонди, і те ж саме ти, який це чуєш, це не можна ігнорувати, бо на цьому місці міг бути кожен з нас.
ходили чутки, що тут виживали самі окупанти. Окупанти, так. Окупанти, ну щоб ви розуміли, тобто наша лінія згоріла вся от з 7 на 8 березня ми згоріли. Окупанти жили в сусідніх домах. Ці всі будинки вони використовували під унітази, перетрусили у людей все, що можна було перетрусити. Тобто повиламували, у кого були сейфи, повиламували шафи, золота. Сусіди розповідають, що декілька родин люди залишили хрестики золоті, які щось от не брали. Серйозно? Так, у сусідки залишився на підвіконні хрестик золотий. Невже є шанс на щось святе? Ви ж розумієте, на одного попадеш такого, а другої якийсь ні царя, ні Бога не знає, то І унітаз краде. йому все рівно. Да. До речі, унітази були всі повні, просто повні. Там зайти в хати неможливо було. У всіх були загажені унітази. І казали, що сплітні більше, да? Тобто казали люди, які залишилися, там же залишалися люди, які жили, ще слышали. І коли тиша, вони кажуть, тихо все, і чути, о чому орки розмовляють. В наш раніше їх вибили, чим вони планували звідси піти. Вони ждали КАМАЗи, які будуть вивозити майно і це все підірвати. Охренеть. Як можуть наші глядачі допомогти? Так, у нас є благодійний фонд. Ми збираємо гроші на відновлення наших будинків. Ми розуміємо, що відразу зібрати суму сумасшедшою неможливо. Ми шукаємо моменти відновлення, але нам потрібно буде робити криші, робити стоки, котли ставити. Друзі, тому якщо ви захочете долучитися та допомогти мешканцям Гостомелю, ви можете перейти вниз під описом під відео і можете побачити реквізити та допомогти чим можете. Це буде дуже круто з вашої сторони. Будемо дуже вдячні.